Так що їдемо. Мамі доручила зварити картоплю і моркву. Ти виключила яйця, мам? Зробимо сьогодні олів'є. Мене. Якої лопаточки? А отам же десь, мабуть. Оно вона, я вчора ж клубніку пересаджувала з Сані. Там вона. Все, я поїхала. Автоматичні ворота зараз закрили. Автоматичні ворота, он, бачите, збирає. В неї робота кожен день є. Саша персик обрізав вчора, сьогодні в неї робота є. Так що грабляти, щоб не було, не дай Боже, десь листочок. Отако. Так що робота є. Ходім, закриєш. Кажу, маму, не завожу машину, тому що якщо Саша не взяв, їхав на роботу балон для води, то я візьму і заїду туди купити. Мені треба заїхати, ще забрати. Страховка вже готова, я ж заплатила давно, вона в електронному вигляді є, вона у мене в телефоні, на пошті. Але у нас бувають такі ситуації, що поліція зупиняє і немає інтернету, мобільний не бере, не мій, не їхній, вони не можуть перевірити. Тому я весь час, мені це не важко, дівчатам тим більше не важко, а якось називається страхова компанія, де я весь час з ними працюю, то вони шукає, де вона шукає, там воно голов'ятні. То вони мені розпечатують, у мене он там в бардачке вже за 2 роки валяється. Зараз страховка сама мінімальна, сама проста ця франшиза 1980 гривень, 2000. Але це ж ви розумієте, що страхуємо не себе. Не дай Бог, що случиться, то страховка виплатить трішки там у кого, не дай Боже, в'їду. Ну, краще їздити, не дай Боже, їздити повільно, щоб все було нормально. Так, бачу, пливе навпрямик. Ага, вон подивіться. Маю балона, а вона пре якийсь, зараз. О, там вона буде йти, дивіться. А вона пре якісь перці. Це кіно, дивиться, так. Що там ще не так? Ех, що та, блін, не так маханула. А ти забула, чого ти ходила? Нема? Все. Вона з пустими руками не ходить. От вона, будь ласка, бачите, все у нас рентабельно. Щоб не йти з пустими руками, схватила ті квітки. І сьогодні кажу, ти знаєш, мабуть, ми посадимо кругом квіти, хай ростуть квіти. Ну що? А вона каже, ну то правильно, хай ростуть. Все, пока! Хай ростуть. Грязно. Ви знаєте, то не грязна камера, що так видно. У нас, зараз я перемкну, якийсь такий, як туман. Я не знаю, від чого це. Дивіться. Бачите? Камера не передає. Наче якась така буря пройшла, і це з самого ранку. Я думала, можливо, буде дощ. Це не грязний екран. Чи камери. Ні. Це просто такий туман, якийсь висить, небо таке хмарне і прямо на землі. Ну, сьогодні передали, оце то, що те нам, мабуть, що передали, що наша Полтавська область теж потрапляє туди, що потрібно закривати вікна, тому що дуже підвищена радіація. Радіація підвищена від оцих всіх бомб, ракет. І наша Полтавська область теж сюди входила. Це, мабуть, воно такий сморід тут і стоїть. А як ти не будеш виходити на вулицю? Ну як? Мама каже, диви, вона зараз прийомник слухає в неї вночі і в день. Каже, Ал, ти чуєш, що каже? Кажу, мама, а чого ж ти тоді гребешся на огороді? Тоді треба ховатися швиденько, а не гребтися, як куриці. Та, було б сказано. Так, все, не буду вас стомлювати. Поїхали. Часто шок у повітрі наразі фіксується на Сумщині, Полтавщині, Дніпропетровщині та Миколаївщині. Краще обмежити перебування на вулиці і зачинити вікна. Більше про важливе далі я, Антон Буйницький. Навіть не то, що радіація, а з Росії оці лісові пожежі, у них там дуже великі пожежі зараз. І оцей сморід тяне від... Ви почули самі. Я просто вимкнула зараз радіоприймач, і там сказали те, що від тіля тягне. Я на щось не зрозумію, що це, чи цей помер чоловік. Якісь зовсім інші люди тут живуть. Порядок такий в дворі наводять. Так він молодий ще. Так що зараз? Чому зараз, як кажуть, удивлятися? Ну, сморід, правда, що такий стоїть, що
Я відразу тільки вийшла і кажу: мама, що це таке? Бачите? Це цей пил, якийсь атмосферний пил, який йде із Русні. Тобто, бачите, нам теж не дуже гарно, коли ядерка у них там харахне, воно ж до нас полетить теж, розумієте? Вони такі розумні, а не розуміють, що страждають сусідні держави. Прямо туман. Так, закрию вікно, краще вімкну кондиціонер. А на що кондиціонер? Тому що я наперлася, як дурочка, кофту теплу, а на вулиці не холодно. Ну, нічого. А зараз знову вімкнули, кажуть, що в Карпатах всю ніч ішов сніг. Ви розумієте, що робиться з природою? Просто жах. Прохолодна та суха погода, лише на заході подекуди дощі в Карпатах із мокрим снігом. О. Температура повітря у західних областях лише від 9 до 14 тепла. У північних прогріється до 16-21. У Карпатах протягом доби від 0 до 5 вище 0. Нарешті території денна температура становитиме 20-25 градусів. На південному сході місцями до 28. У Києві небо затягне хмарами на весь день, а на термометрах буде не більше 17 з плюсом. От так. Своєчасно ми побували в Карпатах. І ви знаєте, сьогодні прямо, я кажу, а що так дешево? Посилка 145, і... А я кажу, тут мені якісь промкоди приходили. Ну, дуже дівчат знаю, вони подивилися і кажуть, так, у вас є... Чи він двері не закрив? У вас є в власному спортзалі. Чудово. Запишіть нас на виконання домашніх завдань. Що це таке? А чого не вимикається? Бля? Що це не вимикається? Вимкнуться. Глянь, пішов і двері свої не закрив. Замахав мужик. Двері закрий! Тут у мене прямо щільно. І там двері відчиняли. Спасіба. Блять, мужик, а ти... Так що мені двері твої снести, чи як? От тобі водітель, бачиш? Поїхав. Он за мною їде. Став двері, чабаша, у мене отаке розстояння, я не можу вообще мимо дверей поїхати. Чи не їде? А ні, він там кудись, він щось вигружати буде, а мабуть щось отримувати. Різні водії є. Так. Так що сьогодні нова пошта прямо. Можливо, вони побачили, знаєте, я так возмущалася, ще люди возмущалися. Я прийшла, називаю фамілію, ім'я, отчество, каже, куди відправляєте? Я кажу, зараз, секундочку, подивлюся ж точно, він каже, мені називає адресу. Я кажу, да, туди. Вони вже знають. Тобто, це правильно. Той раз я от ті турнікети, получилося 90 гривень за коробочку 100 грамів. І посилка так само. Я думаю, що це правильно. Ну давай, пішохідний переход, переходь. Не знай своїх правил зовсім. Да, мені не подобається оцей пил, який тут знаходиться. Це я вас трішки по-другому поставила. Так, ну що, я під'їхала. Ось ця трава така красива. І зразу схожу ось поруч. Тут я в магазин тут забіжу, в маркетоп. І поруч схожу із моя страхова компанія. Бачите, який гарний куточок, правда, зробили? Але чомусь не працює цей бар, не знаю чому. Гарно. Це маркетоп так його тут довів до ума. Не хочеться одягати. Не хочеться, щоб знову ми одяглися всі в маски, тому що корона ходить. Але оцей сморід. В машинах у нас у кожного є сила, пачка, масок. Краще ходити в масці поки що. Воно пройде цей, але відчувається диханням, що не дуже воно, не то що корисне, а приємне.
Так що ось я дійшла. ARX. ARX. Страхова компанія. Вон наверху, бачите, червоним написано. Заберу зараз полюс. Одна секунда і протокол цей у мене. І навіть оці, знаєте, такі протоколи, що оформлювати на місці. Круто мене може є. Ну, кажу, давайте ще один. Секунда. Прийшла, все готове, файлик. Зараз положу бардачок і все. Дівчата кажуть, оце цей пил. Розмовляють, що це тільки початок. Ще буде попереду такого пилу дуже-дуже багато. У цьому банку тут. В цьому кабінеті працювала Танюшка Синиця, Царство Небесне. Бухгалтер від Бога, просто бухгалтер від Бога. Бачите, хвороба і померла, не доживши до 60 років. Так, тепер я покладу зараз в машину та й піду. Бачите, як автомобілі тут страшно ставити. Там падають каштани і на кришу бах, і все. Ой, як не хочеться ці маски одягати, люди добрі. Не наче ми тут трішки економимо на губній помаді, але вибачте, це зовсім незручно.